Наша сучасності, шановні представники уряду, дорогі браття і сестри, сьогоднішній день – трагічний день. День, коли багато людей були позбавлені свого права, своєї власності, своєї місцевості, яких на силу забрали із тих рідних місць від віків, від дідів, прадідів, які назвали наші українці. І, власне, цей час, 77 років тому, почався той страшний час виселення, час, який був трудний, і в цей час багато людей було вбито, багато загинули з різних інших причин. Мало лишилося тепер тих очевидців, які були очевидцями тих трагедій. То були діти малі, які ще виростали, а от ті старші люди, які пережили, то лише й можна було почути їхні розповіді, від яких здригалося серце, і не можна було спокійно говорити. Я пам'ятаю, бо часто я зустрічався, був такий небіжчик, не колишак Станіслав Станко. Він же ж то все пережив, перебув, які тяжкі часи були, як він розказував, як людей знущалися над людьми, що робили, як вбивали, безневинно і все робило. І це все сталося те, що захотіли знищити, забрати, виселити своїх рідних земель. А ця Ленківщина, Сяння, те інші місцевості, які були, то була ісконна українська земля, то було чисто, там люди всі були українці. І між іншим, найцінніше, що майже позбулося, то мова лемківська, яка сьогодні майже забулася, майже не знав їх. А я взагалі, коли розмовляв із людьми, тими старшими з Лемківщини, то вони не говорили, а вони співали. Та співуча мова, яка була найкраща. І між іншим, тут у долині був священник, його ємость, кінчаючи університет, писала дипломну роботу «Говори українських територій, які були». І, власне, вона, з нею я говорив, вона розказувала, тлумачила, що цей лемський говор – це був найстаріший говор української мови, які говорили на тій мові перші, яка збереглася ще на нашій Україні. А сьогодні її вже немає. Багаті стидаються тої мови, многі, звичайно, забуваються, розсіюються, розмішуються в тому всьому відношенні, в тому світі, часі, і сьогодні нема. Але пам'ять про ту мову, пам'ять про тих людей, пам'ять про тих, які відчували, хто вони є, чиї в неї діти, і що знали, що вони є українці, і той їх дух український, він завжди повинен бути не тільки тих присутніх людей, тих, які звідти виїхали дітьми, які вже не знали, лише тут народилися, які тільки чули від батьків ту мову, яка була дійсно співуча мова. І це все ми повинні пам'ятати всі присутні, бо трагедія тої сім'ї, то є трагедія цілої громади. Трагедія того Лемківщини і Насяння, і Комщини, і все інше, це є трагедія цілої України, бо і вона не була в стороні, вона теж брала участь у тих всіх подіях, які відбувалися. Тому сьогоднішній день, він повинен бути днем пам'яті, яке повинна завжди пам'ятати
що нас били, вбивали, виселяли, і за нами була одна провина. Ми українці, ми на своїй українській землі. І за це народ перетерпів, переніс. Отже, ми всі повинні співчувати і виражати своє всім тим людям, які звідти приїхали, свою підтримку і підтримання. І щоб вони завжди пам'ятали, що вони є діти одного народу, українського народу. Слава Україні! Слава Ісусу Христу, сучасний отче декане, шановний пане голово, шановна пані Оксана, присутні. Дякую за запрошення на це віче пам'яті, бо депортація і голод, вони десь репресії, голодом не є співзвучність. Сьогодні дійсно такий гарний день, осінній, ніщо не говорить про ті часи буремні 77 років тому назад, але пам'ять про них з роду в рід. Я дитина не того часу, отець Йосиф сказав сьогодні, розказав дійсно, бо мав можливість запізнатися з тими людьми, які були перевезені. Але сьогодні ще і кращий ріс. Але, знаєте, сьогодні поряд з святом Главосіки, усікновення голови Івана Хрестителя, Іван промовляє до нас, до кожної свідомості. Що ти зробив для того, аби принаймні, хоч ти є виходцем з того народу, що ти зробив для того, аби, чи робиш, аби продовжити ту пам'ять? З такою думкою сьогодні ми тут перебуваємо, не просто, що ми вшановуємо, але що робимо для того, аби в тих родинах лемківських, бойківських, гуцулів, незалежно, ми нація багатонаціональна, значить, багато народів є, але бачимо, як на даний час і терпить татарський народ по Криму, так, Сворону також перебув депортацію, і інші народи, які були вигнані із своїх земель. Сьогодні молимося, вшановуємо, але й докладаємо ще багато праці, аби нам донесли цю правду, жорстоку, можливо, правду, болючу правду, але нехай вона далі має місце на життя. І не повторяємо помилок, бо історія, бачимо, що повторяється. І тому буде багато залежати від нас, чи вона повториться. Слава Ісусу Христу!